Вітаю! Сьогодні середа на календарі, 27 лютого. В ефірі новини на телеканалі «Пирятин». І ми вам розкажемо про таке. Сьогодні відбулася 49-та сесія Пирятинської міської ради 7-го скликання. 42 питання було винесено на розгляд. Та вже саме затвердження порядку денного викликало конфлікти. Про розвиток подій дивіться у сюжеті. Сесія Пирятинської міської ради, що відбувалася 27 лютого в приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості, не могла розпочатися протягом півтори години. Депутати пропонували зняти ряд питань, адже їх не було в розпорядженні про сесію. Якщо говорити про розпорядження міського голови, в розпорядженні міського голови не можуть бути передбачені абсолютно всі до одного питання. На минулій сесії було 82. Тому всі не можуть бути. Зазначаються основні питання, хоча перші ключові питання, про які йтиме мова на сесії. Зокрема, питання, що стосуються реконструкції мережі водовідведення в школі номер 4 та передачі мережі на баланс закладу. Мережа зроблена, але школа сама не під'єднана. Тобто не закінчені роботи. Тобто ми зробили мережу, центральний колектор, але саму школу ми не під'єднали. Через то, в мене питання є, Олексій Петрович, зроби, підписати всі виконані роботи, щоб все функціонувало, підключити їдальню у 4-й школі, підключити туалети, що там ще, до цієї мережі, і потім тільки передати вже комплексом все, щоб воно функціонувало. Кожна репліка знаходила відповідь у працівників міської ради. І так півтори години, хоча попередньо всі питання були опрацьовані на комісіях. Врешті пролунала пропозиція зняти з розгляду. Питання 2, 15, 16, 17 і 14. Так, будь ласка, голова профільної комісії. Я проти, знімали питання 16 і 17, тому що над цими питаннями скрупульозно працювали фахівці, положення розроблені досконало, і вони вимагають негайного прийняття, тому що це за собою... Несе питання, це кадрове питання, яке несе за собою питання охорони, збереження життя дітей. Тому що виконуючі обов'язки – це одна справа, а людина, яка призначена на посаду – це зовсім інша справа. І, до речі, положення ці були винесені з метою при відсутності відділу, щоб ви дуже гарно розуміли. Відділ культури був відсутній в період встановлення цього, визначення цього питання. Я вам хочу просто донести інформацію. За цими питаннями діти... Депутати не підтримали пропозицію. Врешті перейшли до обговорення. Заслухали звіти про виконання плану соціально-економічного розвитку, бюджету міської ОТГ на 2018 рік, затвердили стратегію розвитку питного водопостачання та санітарії на період до 2024 року. Було затверджено програми, які передбачають виділення коштів на сучасне оснащення рятівника, також на створення місцевого резерву для проведення аварійно-рятувальних робіт на території Пирятинської міської ОТГ на 2019 рік. Депутати внесли зміни до програми розвитку дорожнього руху та його безпеки на 2017-2019 роки. Зокрема, цьогоріч планують капітальний ремонт вулиць Матросова, провулку Косого, Хорольського та Затишного. Питання, які на початку засідання депутат Войпенюк пропонував зняти з розгляду, не були підтримані. Це, зокрема, затвердження положення про конкурси на посаду керівників школи мистецтв та краєзнавчого музею. Також опозиціонери проголосували проти ряду земельних питань, які також були оприлюднені лише за 11 днів до сесії. Зокрема, про заключення договорів оренди з товариством «Агровіка». 27 лютого сесійне засідання тривало майже 6 годин. На виконання плану основних вимог цивільного захисту на 2019 рік, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України, в Полтавській області триває контрольна перевірка виконання вимог законів та нормативно-правових актів з питань техногенної та пожежної безпеки, цивільного захисту та аварійно-рятувальних служб. 27 лютого комісія працювала у Пирятинському районі. Відповідно до розкладу роботи комісії, 27 лютого контрольну перевірку проходив Пирятинський район. Перевіряли органи виконавчої влади, райдержадміністрацію та органи місцевого самоврядування щодо виконання вимог законів та інших нормативно-правових актів з питань техногенної та пожежної безпеки, цивільного захисту і діяльності аварійно-рятувальних служб.
Ще зранку у райдержадміністрації відбулася спільна нарада за участю представників усіх служб швидкого реагування у Пирятинському районі – поліція, санстанція, рятувальники, а також газова служба, ресівці та інші. Комісія вибірково мала перевірити будь-який об'єкт соціальної сфери району. Одним з таких став Пирятинський ліцей, де було проведене під наглядом комісії евакуювання людей. Таке ж евакуювання було проведене у центральній районній лікарні. Наступним об'єктом, так званою вводною від керівництва, став ПП «Лукул» у Харківцях. На об'єкті організували умовну надзвичайну ситуацію – спалах африканської чуми свиней. Про деталі перевірки у наступних випусках новин. Це всі новини на сьогодні, а я прощаюся з вами до наступного ефіру.